і ще не знає, що йому дзвонить останній раз. Цілінь, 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 останній дзвоник кличе. Цілінь, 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 веселі всі обличчя. Цілінь, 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 нам сонечко засяє. Цілінь, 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 канікули чекають. Сьогодні останній дзвінок в нашій школі продзвенить для 77 випускників школи. Дорогі випускники, пролетіли дитячі роки шкільні, щасливі, безтурботні. Зараз ви стоїте перед тим моментом, коли вам треба зробити перші кроки самостійного життя. Попереду вас чекає державна підсумкова атестація. Я бажаю всім її здати проти успішно. Потім для тих учнів, які виявили бажання продовжити навчання у вищих учбових закладах України та за її межами, потрібно пройти незалежне тестування, яке я теж бажаю вам, щоб ви здали успішно. Користуючись нагодою, хочу сказати наступне, що 2012-2013 навчальний рік в нашій школі пройшов досить успішно. Вчителі, педагогічний колектив та учні школи показали небагато здібності, знання, адже в нашій школі дуже багато талановитих дітей. Всі сьогодні вони на лінійці отримують нагороди. Хочу також подякувати батькам цих учнів за таких хороших талановитих дітей. Дай їм, Боже, здоров'я, щастя в житті. Нехай кожен день для них і кожний крок у житті буде благословений Богом. Хай щастить вам. Отже, ще раз всіх присутніх святом, миру, злагоду вам і вашим сім'ям, Божої всім благодаті. Ви трудяща, працьовита, весела, гарна, самовита. Ви мудра, владна і моторна, на нововведення проворна. Порадити завжди готова теплим, щирим, добрим словом. Вам бажаємо, щоб збулися всі ваші плани та мрії, щоб у школі завжди вирувало життя, щоб було ще більше досягнень, більше дії, і це подарунок, ці квіти для вас. Вали не раз і не два, і уроки зривати вміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили. Вам доземно уклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння. Чарівні хлопчики і дівчатка, щиро вітаю вас із закінченням нашої школи, із святом останнього дзвоника. А зараз хочу, щоб ви на одну хвилинку подивилися на оцих маленьких діточок і уявили себе на їхньому місці. Адже 11 років тому назад ви так само стояли на цій стороні,
стояли отут разом з своїми мамами, тримаючись міцно за їх руки. І разом з нами, вчителями початкових класів, ми повели вас у перший клас. І всі разом з батьками, татами, мамами, бабусями і дідусями ми долали крок за кроком, опановуючи шкільні знання. У початковій школі ви як універсамі навчилися всього. Читати, писати, рахувати, мріяти, любити рідний край. Саме тут, у перших класах, у першому класі, ви написали найдорожчі слова «Мама», «Тато», «Батьківщина», «Україна». І потім, крок за кроком, переходили з класу в клас, перейшли у велику школу, де знову опановували знання. І шкільні роки проминули так швидко, як пропливли так швидко, як тихі боржавські води. І сьогодні ви стоїте ось тут перед нами, такі чарівні, красиві, мудрі, з багажем знань, мудрості, доброти. І мені хочеться, щоб оцей багаж ви постійно збагачували. І ще хочеться побажати, щоб ви, дорогі наші випускники, шанували, любили всіх людей, які вас оточують. Отоді і ви будете мати від них таку ж подяку. Щастя вам, здоров'я міцного, успіхів у навчанні і в житті. Щасти вам, діти! Шановні вчителі, батьки, школярі і наші дорогі випускники. За дорученням голови районної державної адміністрації від себе особисто хочу привітати всіх із завершенням навчального року. Тим, хто за кілька місяців повернеться за парти рідної школи, веселих і цікавих канікул, а нашим дорогим випускникам удачі, всім здоров'я і всіх-всіх класів. Зі свято вас усіх! Наказ по Великокам'янківській загальноосвітній школі 1-3 ступенів від 23 травня 2013 року номер 61 про допуск учнів 9 та 11 класів до державної підсумкової атестації. Ось і закінчився рік, зі школою прощаємось ми. Чомші найкращі шкільні, дні відлітають у сни. Згадуй перший урок, мудрі поради й слова, що відкривали нам світ, вели у простір життя. Школу моя, ти прощавай. Школу моя, ти прощавай, не забувай.
Я їх взяла в 5 класі. Вони були такі чудові, такі гарні, маленькі. Вони потребували нашої, як кажуть, уваги, турботи, ласки. І я думаю, що я для них стала як другою мамою. І я їх полюбила так, як своїх дітей. Діти були хороші, слухалися, шанували мене. Я думаю, що я багато чого їм навчив. Чогось, як став другим батьком, якщо жінки мамою, я другим батьком. По спортивному дуже в нас добре, я сам учитель з культури, по спортивному у нас хороші досягнення. Футбол, теніс, грали, їм дуже сподобалося в нашій школі. І теж саме готуються до вступу у вузи, готуються до тестів. Я думаю, що може не всі, але багата частина з них теж здасть добре тести і поступлять у вузи там, де вони хочуть навчатися, де бажають удаліше вже продовжувати свою професію. Діти досить хороший колектив, навчаються досить добре. І багато із класу йде навчатися у вищі навчальні заклади. Є у мене учні, які будуть йти навчатися і за кордон. Здебільшого вибрали професії і лікарями хочуть стати, і навчительську професію. Декілька учнів будуть йти вчитися. Думаю те, що на зовнішньому та незалежному оцінюванні вони покажуть ті знання і підтвердять ті знання, які вони отримали в стінах нашої рідної школи. Найбільше в школі мені вдається хімія і біологія. Це завдяки нашим вчителям Надії Андріївні і Оксані Васильівні, вчителю біології. Вони змогли розкрити мої здібності, і завдяки їхній наполегливості, можливо, в мене їхнім вчительським здібностям в мене виявився інтерес до цих предметів. А мене звати Михайло, я випускник. Що можу сказати? Це рідна школа, в якій я провчився 11 років, і дуже болісно її покидати. Дякую всім учителям, директору за цю працю, яку вони з нами проводили. Школа моя.